Відкрили чемпіонат о 14-й годині. Першого дня змагається 9 команд у багатоборстві. Виконують почергово гімнастичні вправи на 4 приладах – брусі, колоді, вільні вправи і опорний стрибок. Сьогодні працюють діти від 3-го дорослого до майстрів спорту. Вони роблять програму, яка затверджена Міжнародною федерацією гімнастики ФІШ і Федерацією гімнастики України. Перша вправа на брусі. Її виконує 9-річна Каріна Комаренець. Вона виконала вправу на 10,3 балів з 14. Для мене було смакла, але я зробила на відмінно. 8-річна Аліна Середа з Одеси каже, що гімнастикою займається 2 роки. Для неї це друге змагання. Дівчина виконує вільну вправу. За це вона отримала 11,5 балів. Я робила ранат фляк і переворот на 1-2. Для мене було важче робити під музику. Я дуже уважно слухала музику і попадала. Це опорний стрибок. Кожний учасник має 2 спроби по 1 стрибку, каже суддя змагань Ніна Струкова. Кожен стрибок має вже свою певну базову оцінку. І ми оцінюємо фазу польоту до коня, на коні, після коня та приземлення. За це йдуть збавки. Один суддя оцінює збавки, другий вираховує базу. Тоді база додається до збавок, збавки рахуються з 10 балів і ми отримуємо оцінку. Вправу на колоді виконують також на оцінку. Кожний учасник має виконати 6-8 елементів. 8-річна Вероніка Чорна отримує за цю вправу 11,3 бала. Найскладніше мені було робити сальто, бо я не завжди в мене воно виходить від перешку робити. Змагання сьогодні тривали до 17-ї години, завтра розпочнуться о 9-й. Завтра змагаються 2-й дорослий, 1-й дорослий, кандидати і майстри спорту. 3-й розряд в нас виступає один день. Виконують ті саму програму на всіх приладах гімнастичного багатоборства. Тобто це опорний стрибок, бруси, колода і вільні вправи. По сумі балів 2 днів будуть нагороджуватись діти. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.